є, проговорюються такі, навіть на базі Оболонського району, проговорюються такі можливості, і більшість це, скажімо так, додатковий інструмент. Зараз я можу сказати з приводу об'єднання, що декілька ОСББ можуть створити ОСН, це міжквартальні ОСН, так, тобто це самоорганізація населення, і в ньому також можуть включатись і ОСББ, так. Але ОСББ, це, наскільки я знаю, це ОСББ, це господарюючі суб'єкти, і все ж таки він створюється на базі одного будинку. Але для того, щоб більш конкретну і повну відповідь, я б записала і надала інформацію додатково вам, якщо ви не проти. Так, звичайно, ми запишемо обов'язково всі координати. Дякуємо, що телефонуєте. 223-09-71 номер телефону прямого ефіру. Ми ще чекаємо дзвінків з Оболонського району. Прошу, у нас сьогодні представник ваш депутат Наталія Приходько. Добрий день, ми вас слухаємо, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Разрешите, пожалуйста, два вопроса. Первый вопрос, это по вашему ответу, что 4 дома в вашем распоряжении по там ремонту и помощи. Да. Так. У нас 20 лет нарушена циркуляция в доме, и мы жалуемся, и никак Новикова прибоя 9, пуща водика. Может быть, мы наконец-то вошли, потому что на ремонт или на реконструкцию. И второй вопрос. Если организовывать ОСББ, то вот говорят, что государственная помощь есть, а государственную помощь дают, как правило, там, где много людей живет в домах. А у нас всего 44 квартиры. Мы первый жилой дом в Пущеводице, который вообще строился. Могут ли здесь строиться жилые дома для людей? Опытный такой, будем говорить. И у нас все приходит в негодность, и нам ни разу не делали ремонта в доме за 62 года. Поэтому как мы можем в этом ОСББ, даже те дома новые, которые пусть есть, куда бы мы хотели, допустим, присоединиться, они нас не хотят брать, потому что у нас слишком много проблем. Так, дякуємо вам за те, що ви зателефонували, дякуємо дуже. Зараз будемо коментувати, але перш ніж почуємо відповідь нашого депутата, я хочу вам сказати, що на наступному тижні ми обов'язково будемо піднімати тему, як створити ОСББ. Ще не знаю, на жаль, який це буде день, але це буде юридична консультація, наша перша частина. Ми обов'язково запросимо до нас спеціаліста, ми говоримо постійно про цю тему, будемо розповідати про те, які переваги створення ОСББ, і окрім того, які є ще можливості інші, окрім створення ОСББ, що можна ще зробити, обрати керуючого, або що значить, що у тебе буде керуюча компанія. Ми всі ці моменти обов'язково будемо обговорювати, тому, будь ласка, слідкуйте за нашими ефірами і телефонуйте, вже спеціалісти вам більш конкретно зможуть дати детальнішу інформацію. Так, прошу. Надати відповідь. Звичайно, так. Заявник не представилась, просто, бо я прослухала ім'я. Хочу надати відповідь з приводу циркуляції. Циркуляція в Оболонському районі, ну, реально, це проблема номер один. Я це, на жаль, повинна констатувати. І що з приводу циркуляції? Потрібно розібрати, вже, скажімо, втручалися це питання, потрібно розібрати причину порушення циркуляції. Або у вас пошкоджений насос, який в бойлерні знаходиться, або взагалі там щось з трубами. Тому для того, щоб фахово дати відповідь, давайте, я також запишу ваші контакти, але наперед вам хочу сказати, що у нас є практика співпраці з компанією-монополістом «Київенерго», і на моєму окрузі це був бойлерна номер 73, там не було 5 років, також була порушена циркуляція, і вона вже нарешті відновлена, і люди можуть користуватися гарячою водою. Тому я записала вашу адресу, телефони мені нададуть в студії, так, так розумію, і я вам надам відповідь. З приводу того, що 66-го року не робився ремонт, ну це для мене також не ново. Якби ми, скажімо так, це не важко було констатувати, але це також є поширеною практикою в Оболонському районі. Давайте розберемося, чи подавав депутат, який безпосередньо у вас є дуже активний депутат, це Турець Владислав, чи подавав він вашу адресу в перелік адрес, де потрібно зробити і необхідно зробити ремонт, і після цього я вам також надам відповідь. Так, дуже дякуємо. У нас ще телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Ви прямо мовили? Добрий день. Так, добрый кажіть. День. Наталья Ивановна, добрый день. Здравствуйте. Вас беспокоят ваши избиратели. Людмила Михайловна хочет поблагодарить вас за ваше отношение к людям, за отношение к детям, за помощь большую в организации. Организовывали вы праздники нам, большое вам спасибо. Вот недавно была Масленица. Был организован детям праздник.
это очень радует, потому что почему-то нас забывают, а это во дворе, детки играют. Это очень красиво. Большое вам спасибо за помощь, за організацію. Так, пані Людмило, вам так, ми також дуже дякуємо за телефонний дзвінок. Ну, приємно, так. Да, дуже приємно, реально, я скажу, така емоційна натура. І для мене це надзвичайно приємно, що є зворотній зв'язок від виборців. Це надзвичайно важливо в нашій роботі, тому що повинна сказати, що це також нелегко. Можливо, зі сторони здається, що це надзвичайно легко, але це велика відповідальність. І це якщо відповідально до справи підходиш, то не завжди це легко можна втілити і реалізувати. Тому надзвичайно дякую вам за теплі слова. Це, знаєте, буде додатковим стимулом для моєї роботи надалі. Дякую вам, Людмила Михайлівна. Так. Ми ще, давайте, у нас ще там трішечки часу залишилося, поговоримо про роботу вашої комісії. Так, розкажіть, я знаю, що у вас, в вашій комісії розробляється новий регламент. Так. Розкажіть, на якій стадії зараз, як відбувається цей процес? Так, я являюсь членом постійної комісії з питань регламенту та депутатської етики. Перед тим, як розповісти про новий регламент, хотіла зазначити, наголосити, зробити наголос все ж таки на депутатській етиці, тому що це надзвичайно важливе питання поряд із регламентом. Чому? Тому що, знаєте, останні події показали, і ви знаєте, певні були конфлікти в Київській міській раді на останньому пленарному засіданні. Це показало, що певні політичні сили все ж таки сприймають Київську міську раду як майданчик для популізму і для, скажімо, нам другої Верховної Ради не потрібно. Тому що Київська міська рада насамперед – це господарюючий суб'єкт. І наскільки ми будемо ефективно працювати, ми, депутати, працювати в Київській міській раді, від цього залежить, наскільки буде швидко процвітати наше місто. Тому не потрібно перетворювати роботу господарюючого суб'єкта в якісь популістські, скажімо, такі речі. Я б хотіла наголосити, є у нас кодекс етики депутатів Київської міської ради, і наступним проектом рішення моїм це буде, скажімо так, трошки зробити заходи впливу більш, вони надзвичайно м'які, тому що в заходах впливу по цьому кодексу у нас є попередження занесенням до протоколу засідання, внесення на розгляд Київської міської ради пропозиції щодо застосування до депутата, що порушив норми депутатської етики, санкцій у вигляді позбавлення права виступу. Да? Угу. Тобто ми розуміємо, що якийсь таких конкретного дієвого механізму, який, скажімо так, стримував депутатів при своїй діяльності, скажімо так, неетичній, да? Такого немає. Тому наступним проєктом рішення, яким я б хотіла зайнятися і погодити його затвердити Київської міської ради, це щоб зробити ці санкції все ж таки більш такими жорсткими. Це що стосується етики. Що стосується... Так, про регламент ми зараз поговоримо. У нас є телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Доброго дня. Добрий день. Скажіть мені, будь ласка, пані Наталія, я хотіла б дізнатися вашу позицію з приводу переваг створення ОСНу. Які вони є? Дякую за запитання. Прошу. Так. Переваги створення ОСН. З приводу цього питання у нас є надзвичайно ефективний керівник ОСНу, це Мінський 12. Це взагалі не мій округ, але я з цією людиною познайомилась під час виборчої кампанії. І саме на таких людях, я просто з нею тільки як з керівником ОСН знайома, але я зарядилася і зрозуміла, що це потрібно. Тому що вона робить? Вона, ну, наскільки пропитана, скажімо так, ентузіазмом, так, і вона наскільки вона робить концерти для мешканців, які не можуть виходити з будинку, так? Вона робить різні толоки. Тобто, це людина, яка живе цим, і дивлячись на неї, то я розумію, що ну, маса переваг є в створенні ОСНів. Це така, знаєте, на мій погляд, повинна бути первинною ланкою взагалі органу самоорганізації, населення і самоврядування. Тому що на підставі саме ОСНу повинні формуватися і райради. Да? Тобто ці люди повинні входити, тому що хто, як не керівники ОСНу, знають життя будинку, життя кварталу або життя вулиці. Тобто на їх думці і на їх, скажімо так, діях повинні взагалі базуватися районні ради. Тому, на мій погляд, можливо, це, скажімо так, пов'язано з тим, що я познайомилася з надзвичайно активним керівником ОСНу, але мені здається, що це потрібно робити.
Так, дякую. Але ще раз наголошуємо, обов'язково будемо піднімати цю тему на наступному тижні. Поговоримо про те, все-таки, які переваги і як це правильно зробити, будемо говорити. Тому слідкуйте за нашими ефірами. Це буде у першій частині юридичні консультації. Так, а ми з вами ще про регламент. Про регламент. Так. Що хотіли сказати по регламенту? Кожен раз, коли міняється склад Київської міської ради, потрібно прийняти рішення. Або залишається старий, в старій редакції регламент, або потрібно не пізніше другої сесії затвердити новий регламент. У нас наша комісія надзвичайно, скажімо так, згуртована, незважаючи на те, що в ній представлені різні політичні сили, але згуртовані. Ми зрозуміли, що є багато прогалин в дії старого регламенту, їх потрібно надолужувати і заповнювати. Тому ми вирішили однозначно, що потрібно новий регламент. Крім того, ми пропрацювали і зробили от максимум для того, щоб цей регламент майже ідеальний був. Так? Тут покаже час, яким чином десь, можливо, десь і будуть прогали, але вони не будуть такі, скажімо так, явні, як зараз. Про що я кажу? Перш за все, хочу сказати про те, що більшість депутатів не розрізняє різницю між депутатським зверненням і депутатським запитом. Тому що і депутатське звернення, і депутатський запит – це є основними інструментами в роботі депутатів, да, якими вони користуються. Але враховуючи ще діяльність громадського руху «Чесно», так, вони фіксують і моніторять кількість депутатських запитів, які подає кожен із депутатів. У нас депутати вирішили, знаєте, погнатися за кількістю, а не, на жаль, не за якістю. Так. Тому як це проходить в Верховній Раді, як потрібно, щоб воно було. Да? Тобто спочатку кожен депутат повинен скористуватися своїм правом депутатського звернення. Да? Тобто це первинне, да, що може бути. Тобто він описує проблему і тільки після того, якщо йому або орган, до якого він адресат, до якого він звернувся, не надав відповідь, або порушив строки, або ця відповідь, скажімо так, не влаштувала, да, була неповною, там не містила об'єктивних даних, і лише тоді він повинен скористатися своїм правом на депутатський запит. Чому? Тому що, знаєте, іноді у нас проходить колапс, тому що у нас Київрада тільки складається все пленарне засідання, ми зачитуємо депутатські запити. В минулому складі Київради від один депутат подав 150. Це тільки на одне пленарне засідання. А коли ви збираєтеся, наскільки скоро воно буде врегульовано? Дивіться, цей інструмент вже передбачений. Зараз вже завершення, у нас створена робоча група по напрацюванню нового регламенту, тому що не тільки в неї входять не тільки члени постійної комісії нашої, але й інші особи, які, скажімо, мають досвід роботи в Київраді, мають своє бачення, тобто залучена маса людей. Зараз вже на фінішній примітці, скажімо, знаходиться цей проект регламенту, і я думаю, що найближчі, напевно, на наступній неділі він вже буде розісланий всім депутатським фракціям, для того, щоб вони надали свої пропозиції і правки до нього. Так, у нас залишилось 30 секунд. Добрий день, ми вас слухаємо в прямому ефірі. Здравствуйте. Это жильцы по Оболонскому проспекту 33А. Мы хотели поблагодарить вас за то, что вы нам помогаете, за то, что вы у нас есть, и за то, что вы наши проблемы по мере возможности пытаетесь решать. Огромное вам спасибо. Так, ми надзвичайно вам вдячні, що саме таким дзвінком ми завершуємо наш ефір. Вам, пані Наталія, ми також надзвичайно вдячні за те, що ви прийшли сьогодні до нас, за те, що ви завітали. Отже, я нагадую, що сьогодні до нашої студії завітала депутат Київської міської ради пані Наталія Приходько, представниця депутатської фракції «Солідарність», член постійної комісії з питань регламенту та депутатської етики. Я нагадую, що дуже багато сьогодні ми поговорили рішення, які будуть у нас озвучені і, можливо, проголосовані у четвер на засіданні Київської міської ради. Ми обов'язково будемо слідкувати, але це буде післязавтра. А завтра ми з вами зустрінемося у традиційному режимі о 13:10. Побачимося там обов'язково. До зустрічі. Дякую.